Всесвітній день боротьби з раком грудей відзначають у 44 країнах світу. Наша держава долучилася до цього не так давно. А з 2005-го започаткувала і Всеукраїнський день, який відзначають 20 жовтня. Згідно статистичних даних, щомісяця діагноз рак грудей чують близько півсотні подолянок, третина з них помирає. За 9 місяців поточного року в області встановлено діагноз даного захворювання більш ніж у 360 жінок. І 30 з них – це жінки молодого віку. Найчастіше на рак молочної залози хворіють жінки після 45. Проте з роками цю невтішну статистику поповнюють молоді дівчата та навіть чоловіки. За поточний період цього року ми вперше діагностували 6 випадків раку грудної залози у чоловіків. Тобто також звертаю увагу і чоловічого населення. Основними факторами, які провокують появу онкології, медики називають шкідливі звички, пізню менопаузу у жінок, надмірну вагу, цукровий діабет, гіпертонічну хворобу, а також вживання гормональних контрацептивів та пізню вагітність. Проте найчастіше причиною є саме спадковість. Є сімейне захворювання, коли це може передаватися від бабусі до мами, від мами до доньки. Це також є і це зараз можна досліджувати. Якщо ж говорити про лікування, то на сьогоднішній день воно досить ефективне, додає Ігор Дробнер. На першій стадії рак грудей виліковують у 95% випадків, на другій – у 80%, а на третій успішний результат досягає половина жінок. Усе завдяки комплексному підходу, який складається з кількох етапів. Основні – це хірургічне лікування, це хіміотерапія, це гормонотерапія, це радіотерапія і таргетна терапія. Ці всі види лікування не використовуються окремо. Ці всі види лікування використовуються в комплексі. Проте хороший результат залежить насамперед від пацієнта. Чим швидше жінка звернеться до лікаря, тим більше шансів одужати. Тому медики наполягають проходити профілактичні огляди. Це похід до мамолога та ультразвукова діагностика, яка, до слова, є найефективнішим методом. УЗД молочних залоз – це один із найкращих методів діагностики патології молочних залоз. Особливо в віці до 40 років він дає можливість зі 100% точністю віддиференціювати доброякісний процес чи злоякісний. Профілактичний похід до лікаря необхідно робити раз у півроку. Окрім того, медики радять щомісяця проводити самообстеження. Треба стати перед дзеркалом, подивитися і звернути увагу на стан шкіри, стан ареоли, стан сосколярного комплексу. Крім того, звернути увагу на сіметрію. Якщо ніяких змін немає, то наступний крок – це пальпація, прощупування тканини грудної залози. З метою профілактичних оглядів з 18 жовтня та до кінця місяця у Хмельницькому обласному онкологічному диспансері проводять День відкритих дверей. Безкоштовно обстежитись може кожен бажаючий. Аби привернути увагу до найпоширенішого захворювання серед жінок та перевірити власне здоров'я, працівниці нашого телеканалу вирішили теж пройти обстеження. Анна до лікаря-мамолога прийшла вперше, зізнається, мовила подруга. Сама наважитись не змогла. Прийшла я разом із подругою, тому що подумала, що вже, напевно, пора слідкувати за своїм здоров'ям. І навіть, можливо, шкодую за те, що я раніше про це не подумала. А ось Оксана проходить огляд вже декілька років поспіль. Цього разу лікарі діагностували незначні порушення. Сьогодні на обстеженні в мене виявили певні якісь патології. Але сказали, що це лікується, це не страшно, це нормально після того, коли в тебе вже є троє дітей, тобто такі процеси, в принципі, можуть бути. Спочатку, зізнаються дівчата, відчували певний дискомфорт, проте дбати про своє здоров'я закликають усіх. Навіть якийсь незначний сигнал може бути ознакою того, що щось не гаразд. Тому раджу перевірятися кожній людині, незважаючи на те, що, можливо, є якийсь дискомфорт, неприємні емоції, але все-таки варто зробити цей крок для того, щоб потім убезпечити себе від хвороб. Обстеження триває кілька хвилин, тож у щоденному щільному графіку часу багато не забере, а от життя може вберегти. Наталія Глевич, Сергій Криштопа, підсумки тижня, телеканал ТВ7+.